Я хотів би от згадати свої дитячі спомини про свого діда, який помер в 79-му році від осколків, які він отримав, звільняючи Берлін. Він помер, на жаль, для мене, коли я був досить в юному віці. Але коли різні покидьки починають ритуальні пляски на кістках мого діда і мільйонів українців, розповідаючи про якісь ефемерні безсмертні полки, виводячи на площі і на майдани ефемерних ветеранів Другої світової війни, які не мали ніколи і не були, і не могли мати відношення до цього, які на цьому здобувають капітал, які витрачають при цьому ветеранські організації, які не мають відношення до України і до українського, а до якогось Радянського Союзу, і при цьому витрачають мільйони державних коштів, десятки мільйонів державних коштів. Я хочу звернутися до генерального прокурора стосовно перевірки якраз використання цих коштів. Як може воююча країна фінансувати поїздки до країни-агресора, щоб відзначати якісь примарні свята? Насправді 8-9 травня – це є день скорботи для мене, за моїм дідом, для багатьох мільйонів українців, якраз за тими загиблими, яких переламала і перемолола комуняцько-сталінська система Радянського Союзу. І тому я хотів би звернутися до всіх українців. Не треба ходити на ці шабаші і зборища. Якраз від нас залежить, як ми підемо на кладовища і доглянемо могили тих невідомих солдатів. Не на камери, а на прості кладовища, які заросли, там, де поховані справжні герої, які тоді захистили Україну. А зараз їхні нащадки захищають Україну на Сході.